Вам пам'ять, герої, вам честь та хвала. Ніколи в віках не померкне вона. Слава Україні! Расценивали исключительно как провокацию, и мы сразу просили в голос, чтобы ну, полицейские, чтобы они убирали. Ну, они как бы, да, они вынуждены реагировать сами. Ну, как понимаете, люди георгиевской ленточкой прошли весь этот коридор, сколько полиции стоит, и они доходят аж до нас. Полиция начала оттеснять, и уже из-за спины полиции напало несколько тетушек, завалили. Ну, там полиция как-то прикрыла меня, остальным досталось даже депутатам облсовета. Владу Бородину разбили, ну, разбили губу, там, лицо, и Олегу Морозу попали, скажем так. Детьми его! Тихо. Кира, иди сюда, Кира, Кира, Даня, иди сюда! Прийди, там не суплю, вони не хватають. Дійшла людина з комаральською лентою. Ну, ми всі знаємо, що це лента зараз означає. Зараз у нас іде війна із Росії. І прихильники Росії на Донбасі якраз носять цю комаральську ленту. Ну, потім ви бачили, так? Да? Поліція прилетіла, забрала нас від нього, сказала, що тут діти, діти, ми нічого не робимо. Я попросив відреагувати на це. Поліція не відреагувала.